Привіт! Добрий день! Можна підзарядитися? Треба, заходь. Так тернополянин приймає у себе вдома людей, яким необхідна електрика, тепло чи вода. Пункт незламності у квартирі Тарас Козич відкрив у кінці листопада. Тоді він виклав відеозапрошення на своїй сторінці в інстаграмі для 2,5 тисячі підписників. Якщо у вас немає світла чи води, або треба помитися, погрітися чи підзарядитися, то пишіть або дзвоніть. Багато людей відгукнулось. В якому плані? Так, щоб хтось прийшов, це прийшов тільки один колега, друг, помити голову. А багато хто відписали, що в плані «О, класно, якщо в нас і надалі не буде там з цих речей якихось, то ми обов'язково до тебе звернемося». Кажу, окей, без питань, да, давайте приходьте, тобто двері завжди відкриті. Тут вбиральня і ванна кімната. Ось тут далі кухня, де можна, не знаю, попити чай чи приготувати собі їсти при потребі. І є вже така, не знаю, де теж можна назвати, що станція, підзарядки, мінімальний пункт незламності для мобільних телефонів і інших гаджетів. Тарас розповідає, з перших днів війни вирішив волонтерити. Розпочав з плетіння маскувальних сіток. То так десь виглядало початки власне плетіння сіток, що підписникам своїм повідомив, що потрібні тканини приблизно такого відтінку, в кого є, дайте знати. Так ми, в принципі, вийшли пізніше на секонд-хенди, на якісь такі тканини і приблизно показав, яка гама кольорів. Власне, вже на той момент почалась інформація стосовно шелтерів, де приймають біженців. Оце ми на складі перебираємо речі. Також Тарас разом з друзями купували ліки військовим. Мені здається, що багато хто з нас на початку повномасштабного вторгнення очікували, що от зараз, буквально, не знаю, за годину-дві вже буде наступ на всю Західну Україну, і тобто потрібно буде брати, не знаю, якусь зброю, можливо, яка в тебе є, включаючи, можливо, навіть лопати чи ніж в руки, йти там обороняти свою землю. Ну, тобто думки десь були приблизно в такому напрямку. Коли вже пройшло стільки часу, на даний момент вже складається розуміння в того, що це не так просто, як виявилось, зайти, пройти всю Україну зі сходу до заходу, з півночі до півдня. І бачачи те, як ЗСУ зараз хоробро і достойно боронять кордони, ті, які є на даний момент, і знову ж таки повертають нашу державу, то вже стає спокійніше, набагато спокійніше себе почуваєш. Чоловік працює ведучим та організатором розважальних заходів. Розповідає, на початку повномасштабної війни роботи не було. Коли вже пройшло декілька місяців, не можу точно сказати коли, поступово почалось відроджуватись власне культурний напрямок, культурна сфера. Чому? Тому що весь час, знову ж таки, сидіти вдома, а в новинах черпати негатив, це можна трішки десь зійти із розуму. Тарас Козич каже, пункт незламності у його квартирі працюватиме, доки це буде потрібно людям. Ми на своїй землі і за нами правда. І не ми прийшли до когось додому, нагло відкриваючи двері ногами, вбиваючи господарів, претендуючи на їхню домівку. Анастасія Кисіль, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.